Рівне облавтодор втратив 4 мільйони гривень, тому що не виграв тендер на ремонт доріг в області. Відтак до кінця року ями на дорогах загального користування на Рівненщині лататиме підприємство з Волині «Луцьк Автодор Сервіс». Саме воно виграло тендер у служби автодоріг Рівненщини на експлуатаційне утримання доріг. Як результат, шляховики з Волині мають залатати ями на 622 кілометрах доріг. За підрахунками дорожників, заасфальтувати доведеться близько 21 тисячі метрів квадратних ям. За роботу «Луцьк Автодор Сервіс» із державного бюджету отримує близько 4 мільйонів гривень. У тендері взяв участь і місцевий «Рівнеоблавтодор», але запропонував за свою роботу на 130 тисяч гривень більше, а тому тендер програв.